Сонячний день, затишне місто, спорт на вулиці. Енергодарці вирішили брати креативністю. Придумали проєкт, який раніше ніхто не пропонував. Щирі та гарні господарі. Саме такими нам запам'яталися учасники Петропавлівського району по минулих проєктах. Чого чекати на цей раз, зараз побачимо. Як у справжньому селищі, будинок культури у Петропавлівці – це центр всього. Тут зустрічаються, святкують та слідкують за трендами. Цієї осені ще й ремонт фасаду розпочали. Уперше за 20 років. Усередині теж кипить робота. А директор з керівницею театрального гуртка міркують, як пуфи розставити. Карин, ну що ти це придумала? Що це, для чого це все? Це буде для кінотеатра на вулиці. Це мат, подушка. На ній можна полежати, буде директор. Отак. Колектив будинку 3 роки мріяв про літній кінотеатр. І місце біля будівлі вже підготували. А от власних проєктора з екраном не було. Позичали в районній адміністрації. Тепер нарешті купили. Проєкт називається «Кінотеатр Трансформер». Це не хол. Кінотеатр Трансформер, кінема квітка. Мета проєкту – зробити вільний простір для доступу дітей. Це не нам, це для громади, для молоді, для діток. Ви з ним бачили стульчики ці маленькі. Колектив взяв участь у конкурсі «Громада своїми руками» та виграв міні-грант. Конкурс проводить компанія «ДТЕК» у містах та селах, де працюють її шахти та теплоелектростанції. Петропавлівка – шахтарський район. І громада своїми руками тут проводиться 7-й рік поспіль. Наступна наша основна ідея тепер у нас, звісно, зробити отут в цій залі антикафе. Для молоді кафе, безалкогольне кафе, антикафе, теж, щоб з Wi-Fi зони, щоб можна прийти, поспілкуватися, попрацювати, випити кави. А поки обмірковують, як цьогорічний проєкт презентувати. Готують додаткові сидіння, щоб побільше людей зібрати. Осталось у нас, поэтому, щоб не пропадати добру, зробили лавочки. Як думаєте, скільки людей поміститься на цю скамеєчку? 2 чоловіка вполне. Самі прийдете на відкриття кінотеатру? Так. Поки Віктор з Сергієм покривають лавки лаком, ми з Кариною їхній дизайн додумуємо. Ми хотіли, щоб у нас все було сучасно, як зараз в модному стилі лофт. Це бюджетний варіант і дуже стильненько. Ми замовили отакі ось подушки в рамках проекту. Давай подумаємо, як їх зробити. Так. Ага, давай. Так, але ми ще якось їх прикріпимо, щоб їх не совалися. Ваші сидіння будуть лише помаранчеві або ще якісь яскраві кольори? Ми плануємо зробити все максимально яскраво, як можете побачити з наших пуфів. Ми хочемо, щоб це було так, як говориться в народі, вирве око, щоб це заманювало до нас і дітей, і молодь, щоб це був простір для креативного, змістовного та веселого часопроводження. Фоє облаштують перед самим Новим роком. Першими фільм на новому екрані дивитимуться діти, а дорослі святкуватимуть тут усю новорічну ніч. Ми будемо працювати з 10 години 31-го і до ранку з Дідом Морозом, Снігуренькою ми все розставимо. Буде пряма трансляція президента, привітання, там різні концерти і люди зможуть відпочивати. А потім дискотека та сейшн на всі 100, додає Карина. У селі Дмитрівка сьогодні осінній бал. Нас запросили і на свято подивитись, і на те, як тут англійську по-сучасному вкладають. Добрий день. Добрий день. Тут ви до балу готуєтеся? У Дмитрівській школі все серйозно. І реєстрація, і бейджі, а ще подарунки на пам'ять. Це ви спеціально підготували до сьогоднішнього свята такі? Так, звісно. Ми в минулому році були переможцями, тому в нас дві пари я король. О, мене зустрів король осіннього балу. Максим ще й учасник програми «Школа успіху». Каже, що по всій Україні обрали лише 50 крутих хлопців. І він серед них. Я займаюся мототехнікою, і футбол, і волейбол, всі види спорту. Беру активну участь в усіх проєктах. Ну а сьогодні король танцює першим. Відкривають бал минулорічні переможці. Оцінює виступи журі – 2 педагоги та батьки. Хто саме буде в журі, до початку концерту не розказували нікому, аби експертів не підкупили.
Ну а поки у Дмитрівській школі танцюють, на нас дуже чекають у селі Лозове. Сюди ми ще повернемося після розваг на англійську. Лозове, Росішки та Роздоре – це три невеличких села Петропавлівського району. На всі 80 дітей. А в Лозівській школі вчиться всього 38 учнів. У селі Лозове сьогодні презентація проєкту. І погода нашим учасникам сприяє. Щойно дощ закінчився, і дитячий майданчик відкрили. Це свято для трьох сіл. Адже дотепер найближчий сучасний майданчик був у районному центрі. Качеля, горка і качка. Я хотіла вже кататись, але нам не розрішали. А розкажи, як тут будували цей майданчик? Що ти бачила? Вони ламали стіну, потім розсипали пісок. І ще красили все. У конкурсі «Громада своїми руками» тут взяло участь майже все село. У кого є трактор, викорчовували кущі та старі дерева, рівняли землю та завозили пісок. Потім разом зламали дошку пошани, яка тут з'явилася за радянських часів. Було 3 метри бетонної плити, яку треба було демонтувати, прибрати, то все це лягло на плечі сільської ради. А за рахунок мінігранту ДТЕК поставили нові каруселі та тренажери. Тепер і старшокласникам тут цікаво. Ти вже в 9 класі, вже доросла. Як тобі такий майданчик? Мені подобається лижний тренажер і можна відпочити тепер на перерву. Це таке невеличке село, де дійсно небагато дітей, де невеличка школа старенька. Але ж кожної дитини має бути дитинство і має бути такий яскравий майданчик. Авторка проєкту, вчителька пані Тетяна, мріє ще облаштовувати територію біля школи. Тут ми можемо проводити уроки, проводити заходи. Тут можна співати, танцювати, розказувати вірші, читати книги та будь-що можна. Тож треба ще лавки та урни поставити і міні-сцену зробити, додає авторка та сподівається, що наступного року це все вже буде. Діти будуть радуватися, будуть бігати сюди, гуляти. Ми будемо ходити з правнучкою сюди гуляти, ми тут рядом живемо. І знову до Дмитрівки. Заняття у школі розпочалися, йдемо до класу англійської. Halloween is traditionally celebrated in Ireland. The Halloween colors are orange and black. Кабінет відремонтували завдяки перемозі у конкурсі «Громада своїми руками», а інтерактивну дошку та лінгафонне обладнання надало Міністерство освіти. Це клас, можна сказати, сучасність нашої школи, нашого району, тому що в районі такого немає класу, ми цим пишаємося. Тут вчить англійську і Максим. Цьому проєктові теж допомагав разом із однокласниками та батьками. Ми зітирали обої, знімали лінолеум, поміняли, тут були різні дерев'яні споруди, так би мовити. Все змінилося на 100%, все однозначно, навіть на 120%. Був такий момент, як шпалери клеїли з мамами, так ми тут, а світла не було, бо ж виключили стелю, як клеїли. І ми вже на темну клеїли, просто на темну, і вже давайте розкладушки, будемо тут вже ночувати, щоб зранку вже не приходити. У результаті все встигли до початку навчального року. І тепер займаються по-сучасному. Тетяна готується до ЗНО з англійської. У нас всі уроки з англійської мови стали набагато цікавіші та корисніші. На кожному уроці ми проходимо певну тему. Ми спочатку в наушниках на планшетах дивимося відео, потім ми це прослуховуємо, потім відповідаємо на запитання, які нам роздає вчитель. Хочу скласти тести і я, тож занурююся у відеоролик. Yum! Dumplings and cookies! Sounds pretty good to me! Поки Маша вчиться англійської, я з дітьми роботів збираю. Мінігрант громади своїми руками в Енергодарі витратили на ось такі набори для розвитку. Для чого вони потрібні, зараз розкажу. Разом із Глібом збираємо основу для робота-будівельника. Буде екскаватор або підйомний кран. Буде їздити, виконувати місії, наприклад, гойдалку розкачати чи кудись поїхати за призначенням. Що найголовніше, що мені потрібно знати? А найголовніше – це такий комп'ютер, як його називається, EVA3. За допомогою нього і керується вся ця схема. Гурток
Будинок робототехніки працює у 7-й школі. Тут займаються кілька груп дітей. Ось ми вже зібрали робот, ось цей середній мотор. Зараз ми напишемо для нього програму, аби він зміг функціонувати. Ну, ось, наприклад. Таких наборів придбали 5. У складі кожного спеціальні модулі для управління. Вартість комплекту для старшокласників – майже 17 тисяч гривень. Лего – це діти сприймають як гру. І такі важкі теми, які ми вивчаємо, вони сприймаються більш легко. Кожен робот має колеса, має передачі, має якісь двигуни. І дітям потрібно розуміти, як вони працюють. Льоша, Сашко та Влад працюють у команді. Один програміст та два інженери. Інженер, давай. Льоха! Я нічого не зробив. Хлопці, у вас тут ціле місто роботів. Розкажіть, кого ви сьогодні зібрали? Ну, сьогодні ми зібрали робота, який виконує місію на дереві. Закидується до кубики. При закидуванні кубиків, він має, коротше, проїхати і закинути на то дерево ці куби. Правильно програмувати робота виходить з 10-ї спроби, говорить Сашко. На гуртку він знайшов своїх однодумців. Тут хлопці подобається набагато більше, ніж вдома за комп'ютером. Мені більше всього подобається, що нам потрібно програмувати, і ти ніколи не знаєш, що произойде далі. Тобі потрібно адаптуватися під ситуації, які відбувають. Тебе потрібно придумувати щось нове, тобі потрібно розвивати свою фантазію. Навесні учні візьмуть участь у всеукраїнському фестивалі робототехніки. Якщо виграють, то поїдуть на змагання за кордон. Робототехніка в Енергодарі стала настільки популярною, що в цю школу навіть переводять дітей з інших, тільки заради таких занять. Безкінечні телефонні дзвінки, де батьки хочуть, щоб дітки навчалися на школі. Це підняло імідж закладу в першу чергу. Осучаснити заклад вирішили і вихователі 9-го навчального комплексу. Тут облаштували кабінет психолога, зробили ремонт, закупили розвиваючі ігри та обладнання для смарт-навчання. На відкриття проєкту запросили мера міста та директора Запорізької ТЕС. Під час заняття психолог розповідає дітям про позитивні та негативні емоції. Розочарування. Натискаємо кнопочку і відносимо. Картинка виводиться за допомогою обладнання CamTouch. Це маленький проєктор, який робить будь-яку поверхню інтерактивною, наприклад, дошку. Тепер спеціальною указкою можна пересувати предмети та надписи. У сусідній кімнаті – творчий куток. Малювати маркерами можна і на чоловічках, і на дверях. Гляньте, яка в мене позитивна емоція. Олексій, в тебе що за емоція? Радість. Радість. Машенька, в тебе яка? Радість. Теж. А на такому дереві можна кріпити листя та яблука. Поруч – море, хмаринки та крапельки. Вони можуть переставлятися, тому що коли йде дощ, то краплі води, вони або на підлогу падають, або на асфальт, або водойоми якісь. У мене улюблені тут іграшки – це головоломки. Там дуже треба довго сидіти, і там дуже все важко. Мені це дуже сподобається. Є тут місце, де можна побути і на самоті. Втомився, заховався за шторами. Коли я хочу бути одна, я приходжу сюди і думаю про свого кота. Меблі, ігри та CamTouch-проєктор купили за рахунок міні-гранту конкурсу «Громада своїми руками», розповідає Марина Щелкунова. А от ремонт зробили самі. Працювали всі, починаючи з директора нашого навчального закладу, закінчуючи моєю молодшою дочкою, якій зараз 3 роки. Робили все своїми руками, заочі, персонал медичний, вчителі, вихователі, батьки дуже багато допомагали. Облаштування кімнати психолога – перший проєкт пані Марини. Каже, усе хотілося зробити якнайкраще. Власноруч з батьками вирізали пазли для м'якої підлоги. Багато елементів придумали самі. В Енергодарі цьогоріч подали 30 заявок на конкурс міні-грантів ДТЕК. Обрали 12 переможців. Завдяки цьому проєкту в нашому місті було багато що створено. А саме те, що
крайне необхідна мешканцям. І більш того, те, що необхідно нашим дітлахам. До речі, половина з цьогорічних переможців – це освітяни. А ще грант отримали енергодарські спортсмени і провели турнір за участю чемпіонів України. В Енергодарі проводять турнір із любительського боксу. Ринг розмістили просто неба. Зібралося дуже багато людей. Приїхали спортсмени з різних міст. І все це організували учасники конкурсу «Громада своїми руками». Це турнір між клубами Запоріжжя та Енергодару, а називається змагання «Чоловіки в ринзі». Взагалі у них беруть участь боксери-любителі кількох міст. Вперше такий турнір провели кияни. І нарешті гостей до себе запросили енергодарці. Організатори придбали мобільний ринг і поставили його на центральній площі. Тож вийшло справжнє шоу. На ринзі студенти, робітники місцевих ТЕС та АЕС, підприємці, ті, для яких бокс – сенс життя. Що для вас бокс? Бокс – це все, це характер, це мужність, це нерви. От в цьому спорті ти повинен завжди бути готовий на 100. А якщо ти в спорті завжди готовий на 100, будеш готовий на 100, то ти і в житті будеш готовий. Дмитро займався рукопашкою та карате, а останні 5 років після зміни на ТЕС ходить до зали боксувати. У цьому турнірі Дмитро переміг запорізького спортсмена. Взагалі-то це матч-реванш. Навесні енергодарські боксери програли сусідам на змаганнях у Запоріжжі. Емоції вирують. Сьогодні отримав перемогу. У нас складному поєдинку суперник був важкий, але перемога була на нашій стороні. Люди зібрались, люди довольні, люди аплодують. Значить, треба, значить, такое треба проводити. Все чаще і чаще привлекати молодь до спорту. Владиславу 22. Він наймолодший учасник турніру. Любить солодощі, позитивну музику та поспати. Це його перше подібне змагання і відразу перемога. Довкола рингу не пройти. Марія вболівала саме за Влада. Очень нам понравилось. Болеем за наш Энергодар. Сильные мальчики. Очень рады, что в нашем городе наконец-то проходят такие соревнования. Я дуже сильно переживав за наших бійців, тому що думав, що ми програємо. Але ми виграли, і це мене дуже радує. На турнір приїхав і чемпіон світу з професійного боксу Володимир Сидоренко. Сьогодні він у журі. Володимир виходить з Енергодару, а зараз живе у Києві. Я вважаю Енергодар вотчиной бокса, по крайней мере, Запорізької області, тому що тут завжди були результати. Тут хороша школа імені Володимира Манзулі, моєго тренера. І завжди бокс на рівні був в Енергодарі. Між тим, приймати у себе спортсменів місцевий клуб не міг. Помешкання дає ринг замале. А тепер завдяки переносному рингу можна змагатися і просто неба – на площі чи у парку. Міні-грант громади своїми руками отримав Сергій Спартесний. Саме він взяв участь у конкурсі компанії «ДТЕК» та купив ринг. Він швидко збирається, доволі-таки розбирається, цей ринг. В ньому є покриття спеціальне, канати, які заключені в спеціальну таку оболочку, да, щоб не травмувати боксерів. Разом із другом Сергій займався організацією турніра більше місяця. Обирали місце проведення, запрошували боксерів та шукали спонсорів. Супер, очень все удалось, благодаря моей команде, благодаря моим помощникам. Конечный результат меня очень впечатляет, все было супер, боксеры очень хорошо выступили. Сам Сергій займався боксом ще у школі. Хотів стати професійним боксером, але не склалось через стан здоров'я. Проте захоплення не залишив. Постійно тренується вдома.
бокові удари, ніжні удари. Чоловіка підтримує дружина Наталія. Каже, роботу Сергія відповідальна. Працює начальником зміни на АЕС, слідкує за технологічним процесом. А бокс допомагає розслабитися. Це, мабуть, огромна частина його життя. Мені здається, що він всю життя мечтав об этом і хотів займатися, і він стремиться к этому. Стараюсь теж його вдохновляти, щоб как-то і підтримати, і допомогти. Раніше Сергій тренував школярів. Зараз допомагає дорослим новачкам. Ходить до зали боксерського спортивного клубу. Боковий, лівий боковий. О, хорошо. Він тренує мене в свободне час. Стою з ним на лапах і дуже опитний чоловік. У свої 58 Сергій легко і сам у спаринг вступає. Розім'явся і можна у бій. Тренується і Дмитро Золотаревський. Саме він допомагав Сергію організувати турнір. Разом писали заявку на конкурс «Громада своїми руками». Після проведених нами соревнований, це було 13 октября, заметно увеличився поток дітей в залі, які займаються тут в групах здоров'я. Конкурс «Громада своїми руками» став для нас візитною карточкою, навіть не візитною карточкою, я би сказав, а з'явилися нові можливості проводити такі соревновання як можна чаще. Проведення турнірів «Просто небо» Сергій та Дмитро хочуть зробити традицією і вже міркують, яке місце обрати для наступного року. Цьогоріч енергодарці вразили креативністю, втілили одразу кілька розвивальних проєктів для дітей і навіть справжнє боксерське шоу самі влаштували. У жителів ще багато ідей, і ми обов'язково розповімо про них у наших наступних програмах.